Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. В очікуванні великої перемоги вони б'ються за українську ідентичність на спортивному фронті. 16 спортсменів Дніпропетровщини вже отримали ліцензію на участь в Паралімпіаді 2024. Серед них – переможець останніх паралімпійських ігор у Токіо з трибун в довжину Владислав Загребельний. Сьогодні він в гостях у студії. Пане Владиславе, радий вас вітати. Добрий вечір. Я теж вас радий бачити. Дякую, що запросили. Добрий вечір. Тож, до Паралімпіади залишається не так багато часу. От за 5 місяців до важливих, відповідальних змагань для спортсмена, як часто треба тренуватися, скільки разів на тиждень, скільки разів на день, розкажіть. Ну, якщо ми знаходимося, наприклад, вдома, як зараз я от в Дніпрі, то у мене тренування проходять 6 разів на тиждень по одному разу в день. От, якщо казати про збори наші, коли ми з командою вже виїжджаємо в інше місце, наприклад, там до Києва, от, був якраз тиждень тому, то частіше це вже по 2 тренування в день. Теж от і 6 днів на тиждень ідуть. А от як виглядає ваш найнапруженіший, скажімо так, тренувальний день? Як він розпочинається, як він завершується? Розпочинається майже як у багатьох з кави. Це такий обряд, можна сказати, у нас з друзями теж. Потім ми приїжджаємо на місце тренування в манеж або на стадіон. Робимо пару розігрівочних кіл, потім ми добре розтягуємо м'язи, суглоби прогріваємо і починаємо виконувати основну якусь роботу. А робота буває різною в залежності від дня. А от чи є у вас якийсь свій особистий ритуал підготовки до змагань? Гарний настрій, музика. Кого вважаєте своїм головним суперником на Паралімпіаді у Парижі, яка відбудеться влітку? Це хлопець з Аргентини Брайан. Ми з ним якраз були в Токіо, він був другий, а в Парижі на чемпіонаті світу у 23-му році він вже мене перестрибнув, він взяв золото, а я взяв срібло. Тобто на сьогодні це один суперник? Ну, із таких прям важких, да, мабуть. Там ще є бразилець і є француз. Міжнародний паралімпійський комітет дозволив російським спортсменам брати участь у Паралімпіаді 2024. Особисто для вас це рішення, як ви його сприйняли, яке ваше ставлення до цього? Ну, звичайно, це ставлення негативне. Просто, наприклад, я себе ставив на місце нейтрального спортсмена, так казати. Якщо спортсмен розуміє, що його країна робить в нашій країні, тобто Росія, росіянин, він знає, що його країна напала, вона агресор, і він хоче все одно змагатися в нейтральному статусі, ну я б так не зміг, наприклад. Це для мене взагалі якийсь нонсенс. І те, що міжнародна спільнота – це підтримала. Мабуть, це у них бізнес такий свій. Я проти цього. А чи є у вашому класі суперники з Росії чи Білорусі? Чи, можливо, вони ще будуть? В моєму класі так, є такі суперники. Я знаю, що деяких вже допустили. Але стрибати вони зі мною не будуть, вони будуть приймати участь у спринті, здається. От взагалі доводилося перемагати російських спортсменів на міжнародних змаганнях? Так, в Токіо якраз зі мною стрибали 2 спортсмени з Росії, я їх переміг тоді, ну і вони були такі, що перемагали теж. Скажіть, Владиславе, от яку альтернативу зараз саме українцям рукостисканню з росіянами пропонує Міжнародний паралімпійський комітет? І от що б ви особисто зробили, якби після змагань росіянин простягнув вам руку? Нічого б не робив, би просто розвернувся і пішов далі по своїм справам. У нас не може бути ніяких рукопостисканню.
потисків цих. Як це зараз тоді має відбуватися? Ну, от, власне, ви можете виходити на один п'єдестал переможний. Так, але ніяких обійм, там, загальних, ну, типу, прям близьких фото. Тобто, ну, нагородження пройшло і все, і ти далі пішов. Тобто, в принципі, в Токіо більшість так і робила теж. Бо ще з того часу у нас не було якоїсь великої такої поваги, щоб з ними фотографуватися. Тобто фотографуватися з росіянам теж не буде? По бажанню, типу, прям було, але, ну, типу, більшість наших спортсменів не фотографувалися. І ви не будете? Я не буду, ні, я не хочу, да. Кого з наших паралімпійських стрибунів ви можете виділити, що саме вони зможуть про себе заявити на Паралімпіаді в Парижі, окрім вас, звичайно? Ну, у нас є стрибунка, це Оксана Зубковська, от, доволі відома, її знають і поміж нашої країни дуже добре. От, вона буде виступати, окрім мене, Олександр Литвиненко, Роман Павлик будуть, це Одеська і Львівська області. А з Дніпра? З Дніпра тільки я поки що. На жаль, так, да. Хочеться, щоб була теж якась конкуренція. А чи є ще потенційні претенденти, які можуть до літа отримати ліцензію чи ні? Так, такі теж є. У нас ще багато людей не пройшли класифікацію, а також не отримали свої ще ліцензії. На жаль, у дівчат зараз менше ліцензій, ніж у хлопців. 24 лютого почалося повномасштабне вторгнення Росії. Як воно особисто вплинуло на вас, на ваш графік, на тренування? Ну, всі були в шоці. Тоді було, мабуть, перші дні не до тренування. Не взагалі. По-перше, ми повернулися з зимового чемпіонату України, це було в Сумах. От, і ми якраз поїхали 23 числа звідтіля і приїхали в Дніпро. І вранці, ну, ранок війни я вже зустрів вдома. Але у нас декілька людей, на жаль, залишились в Сумах, і там майже місяць сиділи в окупації. От, і, бо вони не знали, не встигли на потяг там і таке. Тобто ми з ними зізвонювалися, там була важка тоді ситуація. Ну і ми не могли ніяк, не було ні бажання ні тренуватися, і взагалі ніхто не знав, чи будуть змагання, чи будуть які, чи взагалі, да, який там спорт, да. Тобто ми десь весною нас перевезли на базу нашу у Карпатах, і там вже ми почали потроху приходити в себе і відновлювати фізичну, емоціональну форму свою. Ну от зараз, якщо тренування проходить у спорткомплексі у Дніпрі, якщо лунає повітряна тривога, тренування переривається, всі спускаються в укриття, і чи в усіх спортивних комплексах вони є? Є у нас в усіх, да, спорткомплексах укриття різні. Ну, не можна прямо сказати, що це бункери якісь, звісно, там підвальчики різні таке. Частіше ми, да, знаходимося всередині, якщо, наприклад, ми тренуємося вже на стадіоні, тобто тепла погода і тривога, то нас заганяють всередину. Тобто, і там вже дивимося, в залежності від роботи, чи можемо ми там щось виконувати, чи не можемо. Отак. Владиславе, знаю, що ви були активною дитиною з дитинства, любили спорт. Чи правда, що ви були найшвидшим у класі? Ну, так, таке було. І Микола Іванович, вчитель фізкультури, це постійно відмічав, каже, іди бігай за олімпійську тоді збірну, бо я про паралімпійський спорт не знав нічого. У вашій родині ще є спортсмени? Ні, але, наприклад, мама любила маленький теніс грати, і в неї добре виходило. Дідусь по татовій лінії, він виступав у велоспорті там, ну, серед наших областей такого, тобто не масштабних змаганнях, але теж брав участь. То хто вам прищеплював любов до спорту і хто вас підтримує, хто за вас вболіває зараз? Ну, в принципі, всі родичі так чи інакше мене підтримували в спорті. І коли я був малий ще, бабуся теж по маминій лінії, вона возила до себе на роботу, там була тренажерна зала.
І я там займався з працівниками заводу для себе чисто. А потім мене відправили в спортшколу сьому. Це було мені десь років 12, здається, там 13, може. І я там з Сергієм В'ячеславовичем, тренером, теж займався, чисто щоб підтримувати своє здоров'я, покращувати фізичну форму. А саме в спорт я потрапив десь у 18 років. Якраз з тої спортшколи мене порекомендували, їм приїхала моя майбутня тренер Ірина Куликова. Вона працює і досі в нашій дитячій юнацькій школі для дітей з інвалідністю, спортшколі. От. І подивилася, там, каже, ну хочеш там побігати? Я кажу, ну давайте по приколу чисто. От. І так почався мій типу, такий шлях спорту. Владиславе, ви маєте ураження опорно-рухового апарату від народження, так? Але так. Вас це ніколи не зупиняло з того, що ви розповідаєте, адже в паралімпійський спорт ви прийшли вже в досить дорослому віці, а до цього бігали на одній біговій доріжці зі спортсменами, які не мають інвалідності. Ну, для мене різниці тоді не було, з ким бігати. Я бігав, в принципі, для себе, бо мені це подобається, і навіть зараз, і тоді подобалося. Тобто, получав задоволення від цього, да, що така швидкість, типу, от, і, ну, отак воно, таке хобі своє, можна сказати. А от коли саме приєдналися вже до паралімпійського руху, і коли вже були в збірній паралімпійській Дніпропетровщини? Ну, остаточно мене взяли в нашу так паралімпійську сім'ю. Це був 15-й рік якраз, і теж не без нашої дитячої націвської спортшколи, бо тодішній директор мене ризикнув і повіз на свій, ну, такі кошти школи в Італію на чемпіонат, щоб у мене дали мені міжнародний клас, і я виконав тоді нормативи для виступу саме у Ріо. От. А вже контракт підписав я після паралімпійських ігор, це початок 17-го року. А от коли готувалися до паралімпійських ігор у Токіо, чи очікували взагалі, що отримаєте золоту медаль? От що цікаво відчуває спортсмен у той момент, коли розуміє, що він кращий у світі? Ну, насправді, я не знав, отримаю я золото чи ні. Мені просто тоді така була ціль – показати найкращий свій результат і, тобто, ну, бути самому задоволеним своїм виступом. А вже яка там буде медаль, прямо от такої цілі не було. Бо у мене були дуже дійсно сильні суперники, але виявилося, що багато з них то не показав свої справжні результати, які б могли вони теж показати. До речі, у нас є відео того вашого переможного стрибка. Зараз ми зможемо побачити його на екранах. Тоді, наскільки мені відомо, ви встановили власний рекорд, на яку довжину вдалося стрибнути і чи вдалося покращити цей результат станом на тепер? Ну, тоді я стрибнув дійсно найкращий свій результат – 6 метрів 59 сантиметрів, якщо не помиляюсь. От. Станом на зараз, на жаль, ще не покращив його, але там… Але ще 5 місяців залишається. Так, багато ще часу для підготовки, і
Тоді у мене ще був запас трошки по довжині, бо я штовхнувся трохи далі від планки, тобто втратив майже сантиметрів, може, 20. Тобто зараз стоїть ціль побити світовий рекорд у стрибках в довжину. Це на яку відстань треба стрибнути? Це треба стрибнути далі, ніж 6 метрів 77 сантиметрів. Це ви ще... налаштовані це зробити? Так, як і аргентинець. Так що буде цікаво. А от, власне, що тоді на Паралімпіаді в Токіо було для вас найскладнішим? Це ж тоді був карантин, так? Так, і найскладніше це було відновитися після якраз ковіду. Бо я захворів взимку на ковід і майже 3 місяці я не міг повноцінно тренуватися тоді. І ми з тренером проробили дуже важку роботу по відновленню, бо тільки під кінець травня я почав більш-менш набирати форму, тобто працювали в такому прям форсаж-режимі прискореному, от, і все вийшло, на щастя. Тобто зараз ставити перед собою нові цілі, нові планки, плануєте їх досягти? Так. А скажіть, Владиславе, знаю, що ви захоплюєтеся ще фотографією. Розкажіть, як виникло це хобі, скільки часу йому вдається приділяти і що саме фотографуєте? Хобі виникло, мабуть, у мене теж дідусь по татовій лінії Серафим дуже любив фотографувати. У нього навіть був спеціальний такий апарат, де можна було проявляти плівку. От, і, мабуть, у мене якось передалося це теж. Я полюбляю фотографувати, в принципі, те, що мені просто подобається, це місця якісь гарні, там, ну, тварини, міста, тобто архітектура, от, просто краєвиди. І обробляти це, сидіти там, також знімати якісь відео, монтувати їх. Можливо, трішки некоректне запитання з мого боку, а як от паралімпійським спортсменам вдається заробляти на життя? Чи можна якось поєднувати спорт і паралельно працювати? Чи від цього будуть страждати тренування, страждати результати? Ну, насправді так. Дуже важко поєднувати спорт та роботу. Можливо, можна робити якусь підробітку там невелику, щоб вона займала не дуже багато часу в день. А ви ж працювали касиром, так? От це якраз було, коли я вже намагався піти зі спорту. Бо мене... чому ви вирішили піти? Тому що я закінчив тоді навчання, у мене тоді трошки результати перестали рости, і в збірну мене брати тоді ще не хотіли. Бо я навчався, там пропускав багато тренувань, теж і, були сумніви, чи буду я нормально тренуватися на постійній основі. Тобто, і я вирішив, що я уходжу і пішов шукати собі роботу, там багато було варіантів. І ну, як робота касиром приносила задоволення? Так, у мене був чудовий колектив. І в основному жіночі. Я тоді був один з перших хлопців-касирів взагалі. От, і нормально все, всі були задоволені. Ну, а в який момент відчули, що не ваше, і що знову потягнуло, захотілося повернути до спортивної кар'єри? Мене самого повернули, тобто я в цьому участі тоді якось не приймав. Мені просто подзвонили, кажуть, от така ситуація, от можемо тебе, от якраз школа подзвонила, сказала, що давай ми тобі все ж таки ризикуємо, оплачуємо поїздку в Італію. Якщо все добре, будеш в збірні вже виступати там, а якщо ні, ну, типу, все, ми з тобою прощаємось. А от скільки найбільше годин ви тренувалися в день? Можете пригадати свій найвиснажливіший тренувальний день? Це, мабуть, десь 3,5 години. Тобто без, в принципі, особливої перерви. Там, ну, були там 10 хвилин якась перерва між серіями, а так, да. І ще впливає, наприклад, дуже важко тренуватися
коли на вулиці дуже спекотно. Тобто от літо, там буває 35 градусів, 60, а тобі треба там бігати. І, в принципі, там години вистачає, щоб тобі вже погано було. Ви сказали, Владиславе, що ви захоплюєтесь фотографією, захоплюєтеся відеомонтажем. А от як полюбляєте відпочивати? Чомусь інтуїтивно так здогадуюсь, що це мають бути якісь активності, так? Так, дійсно, так люблю з друзями проводити час. Це і можна і на каяках поплавати, в той же настольний теніс зіграти, там на велосипедах кудись поїхати. Ну, хочеться ще, типу, як туристичну поїздку в гори якусь зробити. Mm-hmm. Тобто руху на тренуваннях вам не вистачає. Тому ну, це трошки інше. Хочеться просто теж саме відпочинок, тобто, бо тренування – це робота вже така, а свої справи ну, теж. Ну там, як не крути, мізки теж треба підключати. Ну треба, думати. Так. Це треба. Дякую так. вам, Владиславе, за цю розмову, але ще хочу вам запропонувати бліц. Я буду ставити короткі запитання, спробуйте на них коротенько відповісти. Давайте. Почнемо. Як ви вважаєте, зараз нашому паралімпійському спорту достатньо уваги приділяється з боку держави? Ну, я не знаю, як всередині, наприклад, там у нас в керівництві все зараз відбувається. Поки що я не можу сказати, що якось дуже сильно стало погано. Тобто більш-менш стабільно, в принципі. Деякі спортсмени, коли їм от не вистачає умов, вони вибирають інші країни. Якби вам надійшла така пропозиція, як би відреагували? Чесно. Я, да, таке питання у нас було навіть якось з тренером, це, мабуть, обговорювали ще на початку. В принципі, я не збирався. Тобто, навіть до війни, тобто взагалі не було такого у мене питання. Хоча я знаю спортсменів. Ні, мені ніхто не пропонував, і я б ну я не хотів би погоджуватися. Тобто я все одно б реально залишаюся в Україні. Тобто, навіть якщо був би варіант, то ні. Тобто, може. Був варіант, що коли почалась війна, я готовий був десь тренуватися за кордоном, але не переходити за збірну тої країни, а виступати все одно за українську. Тобто таке – да. А зараз, коли все більш-менш таке стало зрозуміле вже і є підтримка держави і інваспорту, то ну, я не бачу в цьому сенсу. Спортивна кар'єра передбачає певні труднощі, емоційне навантаження. От які ви можете дати поради, як вистояти в стресових ситуаціях? Так, ну тут у кожного свій є такий підхід. Мені допомагає реально музика. Тобто я перед змаганнями, коли дуже нервую, я включаю свої якісь пісні улюблені там, і просто можу так сидіти, ні на кого не звертати увагу, розслабити, щоб зайві думки пішли якісь, і все, зосередитись на своїй справі. От мені це допомагає. Владислава, от на самісінькому старті, коли до стрибка залишаються лічені секунди, що говорите самі собі, як себе налаштовуєте? Там просто треба отримати оцей кайф, задоволення, тому що ми стільки готуємось, бо насправді підготовка вона йде 4 роки, тобто, в принципі, закінчується цикл, коли ми виступаємо, і починається він ну, по новій, і оці 4 роки йде вся ця підготовка. І ти просто хочеш, щоб ти показав максимум свій. І у мене таке було в Дубаї, коли був чемпіонат світу, я взяв бронзу, але я був незадоволений саме результатом своїм. Тобто була справа не в медалі, якщо б я там навіть взяв бронзу, але був результат краще, я був більш задоволений. Тому не завжди медаль тобі приносить задоволення. А чи є у вас якась така річ, можливо це одяг, чи якийсь талісман, з яким ви завжди вирушаєте на змагання? Такого нема, але
Я люблю скуплятися в сільпо перед поїздкою. В сільпо? Так. Да. Просто зайдемо і колись їдемо, і на вокзалі сільпо там зайшов, купив оце, там побажання прочитав і поїхав. Такий обряд. У Дніпрі багато людей з інвалідністю. Якщо, наприклад, батьки побачили, що дитина схильна до того чи іншого виду спорту, от куди відвести? В залежності, в принципі, який вид спорту у дитини, якщо в неї не знає, да. Це або до нас дійсно в інваспорт можна потрапити, або в дитячу-юнацьку спортшколу нашу для дітей з інвалідністю. Тобто і там вже допоможуть і батькам визначитись, куди саме дитині краще потрапити. То і баскетбол є, і легка атлетика, і там хтось плавання, наприклад, полюбляє. Тобто багато варіантів. І останнє запитання. У вас є мрія? Чи, можливо, їх декілька? Ну, мрія, мабуть, одна зараз на всю країну. Це, щоб вся ця у нас війна вже дійсно закінчилася. І, бо це і люди гинуть, і екологія, і тварини страждають, не тільки якби ми. І, мабуть, це таке. А все інше, воно все буде. Бажаю, Владиславе, щоб ваша мрія і мрія всіх українців здійснилася якнайшвидше. Дякую вам за цю розмову. І я вам дякую. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії був паралімпійський чемпіон Владислав Загребельний. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.